російські терористи вчинили ще один напад на мирних громадян. За свідченнями очевидців, це була цілеспрямована атака і цілеспрямоване знищення мирних жителів Маріуполя. Я щойно скликав зустріч послів Великої Сімки та послів країн-членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І ми звертаємось до наших західних партнерів і до членів Ради безпеки ООН невідкладно скликати засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Так як Росія порушує не тільки Мінські домовленості, Росія порушує базові принципи міжнародного права і людяності –